Вітаю! Час новини на відкритому. У студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Ще одне практично позаду. В ці хвилини в Україні завершується ЗНО з математики, складають тести і в Дніпрі. Кілька сотень майбутніх абітурієнтів зібралися у дворі університету Альфреда Нобеля. Він один зі 103 пунктів тестування в області. З майже 30 тисяч людей, які зареєструвалися на ЗНО, 90% обрали математику. Тільки на годинник показав чверть на 10-ту, учасників почали запускати до аудиторій. Перевіряли документи, перепустки та просили залишити особисті речі у спеціально відведеному місці. Тестування стартувало об 11-й годині, його результати оприлюднять до 20 червня. Цьогоріч школярі вже складали іспити з 5 дисциплін. Наступний екзамен – українська мова та література, який пройде 1 червня. Я дуже хвилююся, бо я не готувалася до математики, але мені потрібна математика при вступі. Тому я вирішила здавати цей предмет. Найбільше я хвилююся за завдання про побудування графіків, тому що я мало приділяла цьому увагу у школі. В нашому пункті тестування підготовлено 15 аудиторій на 225 осіб. Уже ми провели перекличку, 35 осіб у нас є співробітників. Аудиторії продезінфіковані, провітрені, підготовлені для того, щоб безпечно можна було проходити тестування. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов став переможцем національної премії «Людина року» в номінації «Міський голова року малих міст». Урочиста церемонія нагородження відбулася в Національній опері України. «Людина року» – найуспішніший суспільно-рейтинговий проєкт країни, який щороку визначає найбільш видатних особистостей та лідерів України і зарубіжжя. 2020 року церемонію перенесли через карантин, однак нагороди таки знайшли своїх героїв. Вже 25 років в Україні працює національна програма «Людина року». Преміями проєкту відзначають видатних державних і громадських діячів, дипломатів, лідерів місцевого самоврядування, науковців, митців та спортсменів. Україна має гордитися своїми героями, бачити, хто є кращим, щоб рівнятися і дивитися, як надалі працювати, мати якісь хороші орієнтири. Ми розказуємо цих людях і вручаємо трофі тим людям, які багато роблять для нашої країни. І вони є своєобразним флагом. Серед сотень претендентів кращих з кращих обирає спеціальна комісія. Останнє слово за Вищою академічною радою, яка таємним голосуванням обирає переможця. Цьому передують місяці праці та аналізу. Зокрема, у номінації «Кращий міський голова» – низка критеріїв. Це і виконання програм соціально-економічного розвитку міста, це і економічні показники наповнення бюджету, наскільки працює і комфортна інфраструктура. Так, у 2019 році кращим лідером серед міст необласних центрів визнали очільника Кам'янського. Переможцем у номінації «Міський голова малих міст» стає міський голова міста Кам'янське Дніпропетровської області Андрій Білоусов. Разом з титулом «Людина року» Андрій Білоусов отримав і нагороду «Прометей Престиж». Цей символ проєкту уособлює прагнення до високої мети. Це оцінка роботи не тільки мені, моїй команді, але це оцінка роботи всім нашим жителям, які також приймають участь в благоустройстві нашого міста. Це говорить про те, що ми на правильному путі, що з кожним роком наш міст становиться все красивіше, все краще, все благоустроєнше. Впереді, насправді, ще дуже багато задач, які потрібно вирішити. Ми не будемо останавливатися на досягнутому. За більш ніж 20-річну історію програми володарями титулу «Людина року» стало майже півтисячі визначних українців. Це й перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк, академік Мирослав Попович, видатні діячі національної культури і спорту Богдан Ступка, Анатолій Солов'яненко, Сергій Бубка та Андрій Шевченко. Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Захворюваність потроху йде на спад, але розслаблятися не варто, говорять фахівці. Плюс 3306 заражених за нову добу. Стільки нових хворих на ковід діагностували в Україні. Ушпитали понад 1400 пацієнтів. В антилідерах з поширення захворюваності за попередню добу, кажуть у МОЗ, Київ, Львівська, Донецька, Київська і Дніпропетровська області.
А у нашому регіоні 511 людей одужали, натомість 280 захворіли. Найбільше нових інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі та П'ятихатському районі. Другий день народження відзначають сьогодні поліцейські офіцери громад. Два роки тому на Софіївській площі в Києві відбувся перший урочистий випуск 34 поліцейських для об'єднаних громад Дніпропетровщини. Зараз 43 ОТГ регіону несуть службу 73 офіцери. Ще понад 20 навчаються нині в Харкові. Нагадаємо, наша область стала першопрохідцем у цій справі. Наразі проєкт «Поліцейський офіцер громади» вже реалізували в 19 областях країни. У планах забезпечити кожну громаду поліцейським. Поліціянти Дніпра затримали двох іноземців, які хотіли обікрасти пенсіонера. Із 70-річним чоловіком зловмисники познайомилися на вулиці в Таромському. Розповіли, що їм потрібно виїхати з країни і на цей час потрібно десь залишити свій товар. Електроінструменти, які вони продавали. Уже в квартирі запропонували чоловіку придбати техніку. Коли той відмовився, спробували в нього гроші вкрасти – понад 50 тисяч гривень. Проте дідусь завадив і крадії спіймали облизня і втекли. Працівниками кримінальної поліції було встановлено автомобіль, на якому пересувалися вище вказані громадяни, та у подальшу їх затримано. Санкція статті передбачає максимальний вид покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. А в Кривому Розі припинили роботу онлайн-порностудії. Коли поліція зайшла всередину приміщення, там була 19-річна дівчина-модель. Під час обшуку за місцем розташування студії та у квартирі 26-річного адміністратора правоохоронці вилучили ноутбуки, веб-камери, банківські картки, мобільні телефони та майже 10 тисяч доларів – прибуток від нелегального бізнесу. Все направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання до 7 років тюрми. Смертельна ДТП у середмісті. В четвер на вулиці Грушевського зіткнулися Lexus і Hyundai. Зважаючи на відео, перша автівка рухалася вулицею Грушевського по трамвайних коліях у бік кінцевої зупинки 4-го трамваю. В цей час Hyundai виїжджав з вулиці Драгоманова. Загальмувати водій Лексуса не встиг. Удар був такої сили, що Hyundai від зіткнення перевернувся, його кермувальник загинув. Звільнили з пастки. Надзвичайники врятували людину, яка опинилася під завалом на території гаражного кооперативу «Салют» індустріального району. Як стало відомо, земля обвалилася, коли чоловік прокладав водопровід. Людина впала в яму глибиною аж у 7 метрів. За допомогою спеціального спорядження ДСНСники витягли 55-річного чоловіка з-під завалу і передали в руки медиків. Постраждалого ушпиталили до 6-ї лікарні Дніпра. І це поки всі новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще і все буде добре.